Законопроект 11416-Д став законом 4015. Отже, тепер ми маємо кінцеві норми, які набули законної сили, і вже навіть маємо коментарі податківців по цьому питанню. У відео детально обговоримо, що саме змінив законопроект 11416-Д, а змін насправді досить багато, і фактично кожен знайде те, що задіває саме його. Тому додивляйтесь до кінця, щоб нічого не пропустити. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Законопроект 11416-Д – це один із небагатьох законів, який спершу опублікували офіційно, зрозуміли, що помилилися, відкликали публікацію, почекали пару днів і опублікували таким чином, щоб законопроект 11416-Д став законом саме 1 грудня і саме з цього періоду почав працювати та набув повної юридичної сили. Насправді, я б назвав цей закон навіть малою податковою реформою, адже дійсно змін в ньому дуже багато, і ці зміни стосуються як можливості контролю за доходами, так і збільшення різних податків, хоча сама яскрава зміна, звичайно, що це військовий збір. В першу чергу змінили строк подачі звітності за найманих працівників. Зараз роботодавці ФОПи та юридичні особи звітують один раз в квартал. Будуть звітувати кожного місяця. Чисто формально це в 3 рази більше звітів, але на практиці квартальний звіт і так включав в себе додатки по кожному місяцю. Тому, звичайно, стане важче подавати звіти за працівників, але не суперкритично. Такі звіти за працівників щомісяця будуть подаватися і щодо ЄСВ, і щодо ПДФО, і щодо військового збору. Дедлайн для подачі звіту буде становити 20 днів після завершення місяця, за який ви подаєте звіт. Тобто перший раз ми звітуємо новим звітним документом за січень 2025 року до 20 лютого. Хочу звернути увагу на один принциповий момент. Ті виплати доходів, які були здійснені ще до набрання чинності закону, будуть оподатковуватися за ставкою військового збору 1,5%, навіть якщо фактично виплачені вони були після 1 грудня. Наприклад, нарахували дивіденди чи зарплату за жовтень, а виплати тільки пройдуть зараз, не проблема, платимо військовий збір старий, тобто 1,5%. По цьому питанні податківці вже навіть встигли випустити свій інформаційний лист, який стосується всіх податкових агентів, тобто ФОПів та юридичних осіб, що нараховують доходи фізособам. Податківці підтверджують, що лікарняні, відпускні та зарплату, яка нарахована до 1 грудня, оподатковуємо за ставкою 1,5%, навіть якщо фактична виплата відбулася після 1 грудня. Закцентували, що за листопад місяць не треба доплачувати 5% військового збору по виплаченій заробітній платі. Для великого бізнесу теж насправді зараз податки збільшують, тому підняття стосується фактично всіх. Якщо конкретизувати, то зміни стосуються 4 індустрій великого бізнесу. По-перше, для будь-яких фінансових компаній податок на прибуток буде 25% замість 18%. По-друге, для банків податок на прибуток буде 50%, і все це потрібно буде платити заднім числом за цілий 2024 рік. По-третє, всі, хто продають пальне в роздріб, будуть зобов'язані сплачувати податок на прибуток авансом і не очікуючи отримання реального прибутку, потрібно буде заплатити податок наперед. По-четверте, кантори та обмінники валют будуть зобов'язані платити авансовий податок на прибуток з прив'язкою до курсу євро. До речі, для цих підприємств ДПС вже також встигла випустити свій інформаційний лист. І в цьому листі податківці ще раз нагадують, що банки мають заплатити 50% податку на прибутку вже у 2024 році. Всі інші фінансові організації за 2024 рік платять ще 18% податок на прибуток, а у 2025 році почнуть платити 25%, тобто четвертину з чистого прибутку. Для АЗС нагадали, що треба платити авансовий податок на прибуток від 35 до 60 тисяч гривень, в залежності від кількості та місць точок торгівлі. А також нагадали, що якщо ви є автотранспортним підприємством, яке просто зберігає пальне для себе і не торгує ним, то авансовий платіж не здійснюється. До речі, також збільшили рентну плату для гірничих підприємств, які добувають матеріали з гірських порід, але не буду на цьому зупинятися дуже детально, бо думаю, що це мало кому буде цікаво. А от що дійсно цікаво, це те, що нотаріуси почнуть здавати своїх клієнтів в податкову, і це абсолютно не жарт. Досить тихенько прийшла стаття 172.4 Податкового кодексу, згідно якої на щомісячній основі нотаріуси будуть подавати в податкову інформацію про всі посвідчені договори купівлі-продажі. Таким чином, податкова буде чітко знати і розуміти, хто та у яких об'ємах купує, ну, наприклад, нерухоме майно. Це збільшить можливість для податківців та й загалом податкової ставити питання
про походження коштів громадян, та це ще один крок, який нас наближає до розкриття банківської таємниці, як бачимо, потрішки невеличкими кроками постійно, але рухаємось. Для фізичних осіб теж зробили деякі уточнення щодо оподаткування отриманого доходу. По-перше, виплати, отримані по національному кешбеку, очевидно, що не будуть оподатковуватися, хоча раніше цього не було. Але нагадаю, що при відкритті карти є підтримка, ви розкриваєте свою банківську таємницю. По-друге, для фізосіб, які отримують благодійну допомогу з-за кордону, ну, наприклад, там виплати в Європі, якісь соціальні, то їм дозволено не декларувати та не платити податок до кінця воєнного стану на цю отриману допомогу. Також не забули і про фермерів та сільськогосподарських виробників. Для них встановили, що в межах дії воєнного стану мінімальне податкове зобов'язання не може становити менше 700 гривень з 1 гектару для будь-яких земель, а для земельних ділянок, у площі яких частка ріллі становить не менше 50%, МПЗ взагалі 1400 гривень з 1 гектару. Тобто фактично встановили певну мінімальну планку, і нижче цієї мінімальної планки мінімальне податкове зобов'язання платити в межах воєнного стану ви не зможете, тільки те, що вище. Ну і тепер точно перейдемо до гарячого питання військового збору, причому будемо детально читати букву закону, щоб зрозуміти, а що дійсно є, а чого все ж таки не прийняли. І, до речі, хочу звернути увагу, що до попередніх питань, які ми з вами обговорили, як ви помітили, були інформаційні листи податкової вже зараз. А по цьому питанні податкова поки що жодних коментарів не дає, тільки маємо суху букву закону. В поточній редакції закону вказано, що ФОПи на першій, другій та четвертій групі стають платниками військового збору з 1 вересня 2024 року по 31 грудня року, в якому буде закінчено воєнний стан. Тобто військовий збір для ФОП-єдинників введено не назавжди, а тільки поки діє воєнний стан. Але як ми можемо бачити, є колізія, що поки ФОПи мають платити військовий збір з заднім числом з 1 жовтня. Цю колізію обіцяють виправити вже найближчими днями законопроектом 9319. Буду детально стежити за цим питанням і коментувати для вас ці події, чи відбулись, чи ні. Для заробітної плати та будь-яких інших виплат, що здійснюють податкові агенти, тобто ФОПи та юридичні особи на користь інших фізичних осіб, військовий збір, очевидно, що стає 5% з 1 грудня 2024 року. Але для військовослужбовців військовий збір залишається 1,5%. Для ФОП на першій, другій та четвертій групі військовий збір буде 10% від суми саме мінімальної заробітної плати на 1 січня року. Для ФОПів третьої групи військовий збір 1% з доходу, також 1% військовий збір платять і юридичні особи на спрощеній системі оподаткування. Додатково в законі вказується, що як тільки військовий стан буде завершено, з 1 січня наступного року після завершення воєнного стану військовий збір повернуть назад на 1,5%. ФОПи на першій, другій та четвертій групі будуть сплачувати військовий збір щомісяця до 20-го числа місяця за попередній місяць. Це як і з єдиним податком, тобто фактично можна це буде спарувати. ФОПи на третій групі та юридичні особи на третій групі будуть сплачувати 1% військового збору щокварталу протягом 10 днів після завершення подачі декларації. Також нагадаю, що до військового збору у 25-му році ФОПам повертають ЄСВ. Тобто 22-й, 23-й, 24-й роки його можна було не платити по закону. Знаю, що багато хто з вас все ж таки платив ЄСВ, бо хотів або страховий стаж, або просто податківці просили платити, але саме по букві закону ЄСВ платимо з 1 січня 25-го року, і це стає обов'язковий платіж абсолютно остаточно. Також давайте обговоримо, чого не прийняли взагалі, а що ще все ж таки хочуть потрішки дотиснути. Якщо за вас платять військовий збір на роботі, ви як ФОП все одно платите військовий збір, жодної пільги для вас не передбачено і не планують передбачати. Також особи з інвалідністю не будуть мати пільги і теж будуть змушені платити військовий збір, якщо вони є ФОПами. Пільга буде поширюватися тільки на ЄСВ. Для пенсіонерів теж пільги по сплаті військового збору немає, сплачуємо, як і всі інші. Поки що навіть немає пільги, яка дає можливість ФОПам не платити військовий збір на тимчасово окупованих територіях, територіях можливих чи активних бойових дій. Ну, але, на щастя, цю пільгу мають довнести законопроектом 9319. Сподіваємося, його і проголосують, і підпишуть. Також мають ще дописати право ФОП на першій, другій групі безнайманих працівників піти на місяць у лікарняний чи просто у відпустку та не платити військовий збір. Поки що в законі 4015 цього немає,
І це мають доприйняти. Також обіцяють чітко прописати, що ФОПи будуть платити військовий збір з 1 січня 2025 року, бо зараз пише 1 жовтня 2024 року в законі 4015. Станом на зараз також є певна невизначеність для ФОПів-загальників та фізосіб, які подають декларацію про майновий стан і доходи стосовно того, яку ж ставку військового збору платити в зв'язку з поданням цієї декларації. І в законопроекті 9319 теж обіцяють підкоригувати цю колізію і чітко, конкретно прописати, що за 2024 рік платимо військовий збір 1,5%, а 5% військовий збір буде застосовуватися вже з 1 січня 2025 року і далі. Хоча все одно роблять виняток, що якщо у 2024 році у вас є успадковане чи подароване майно, то вже в 2024 році платимо військовий збір 5%. Тому законопроект 9319 мав би розставити всі крапки над «і» і дуже сподіваюся, що його приймуть. Але, як бачимо вже по закону 4015, доля будь-якого законопроекту може бути дуже-дуже туманною. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному відео.